Проблем з виплатою заробітних плат коломийським лікарям немає. Також вчасно отримує надбавки і медичний персонал, який працює з хворими на COVID-19. Натомість є заборгованість з оплатою енергоносіїв. Як живуть заклади охорони здоров'я після зміни фінансових відносин з державою, розповів генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Коломийська центральна районна лікарня». Медичні працівники можуть бути спокійні. Після зміни фінансових відносин закладів охорони здоров'я і держави проблем із заробітною платою у них немає, запевняє генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Коломийська центральна районна лікарня» Андрій Кошкін. Тепер кошти для лікарів та іншого медичного персоналу виділяє Національна служба здоров'я, зокрема й тим, хто працює з хворими на коронавірус. А от з енергоносіями проблеми є. Проблем енергоносіїв, вони в нас, на жаль, ніхто їх не забирав і, на жаль, ніхто їх нам поки що не вирішує кардинально. Згідно постанови Кабінету міністрів, утримання медичного закладу йде за рахунок місцевого самоврядування. Ситуація слідуюча. По-перше, у нас є борги минулорічні, що за енергоносії. Друге, що якщо, наприклад, районна рада, адміністрація і так само Коломийська ОТГ нам якісь кошти виділяють для утримання наших закладів, то, на жаль, я не можу сказати про всі інші ОТГ, яких створено вже 8 чи 9, мали би співфінансувати заклади спільного користування. Нами було вже неодноразово відправлені листи по всіх ОТГ, що вони може мали би включатися в роботу і утримувати наш заклад. Адже кошти, які виділяє для медичних закладів Національна служба здоров'я, не передбачені на оплату енергоносіїв, продовжує Андрій Кошкін. Попереду осінньо-зимовий період, а ще поки невідомо щодо опалення і водопостачання. Тому тут надія лише на те, що голови ОТГ таки доєднаються до фінансування лікарень і поліклінік. Зимовий період, ми мусимо в нього зайти по теплу. У нас є ще якісь призначення щодо води, електроенергії, у нас патова ситуація. Надіюся, що всі голови ОТГ нарешті спам'ятаються і все ж таки будуть правильно розділяти свої бюджети, на що вони мають їх використовувати. Тому що до нас поступають не тільки з міста Коломийського ОТГ і з тої частинки маленького району. Ви знаєте, що до районної ради зараз належить пару таких сіл, але й поступають з усіх ОТГ. І лікуються хворі з усіх ОТГ. На жаль, поки що у нас якоїсь такої видимої співпраці у нас ще поки що немає. Ну і до слова, я вважаю, що це мало би бути вирішено на рівні держави. І мало би якось якась постанова або якийсь наказ їх зобов'язувати співфінансувати заклади спільного користування. Щодо апаратури, то Коломийська центральна районна лікарня нею забезпечена, переконує Андрій Кошкін. Навіть є все необхідне для діагностики та лікування хворих на коронавірус. У планах придбання ще деяких апаратів, зокрема рентгену. Коломийська лікарня, центральна районна лікарня, звичайно, що вона одна із небагатьох районних лікарень, яка має потужну діагностичну також лікувальну апаратуру. Зараз ми, звичайно, що маємо право безтендерно закуповувати під ковід ту чи іншу апаратуру, яка потребується під ковід. От ми взяли СІПАПи, взяли лабораторну апаратуру. Зараз хочемо взяти пересувний рентген, який потребується саме в тому відділенні. На жаль, у нас є старенькі, які вже просто не працюють, щоб люди не виходили звідти, що ми могли робити там. Щодо інших суміжних відділень соматичних, у нас зараз ми лікуємо тільки гостру патологію. Інфаркт, інсульт, гострий живіт. Ми забезпечені наразі всі. Медикаменти у лікарні теж є, розповідає Андрій Кошкін. Зокрема, хворі з діагнозом коронавірус забезпечені ліками 100%. Щоправда, тут є нюанси. Справа в тому, що пацієнти інколи не до кінця розуміють, що ми можемо дати
ті препарати, які є в національному переліку, розумієте, а дуже багато захворювань, а особливо мій сусід сказав, десь вичитали в інтернеті, що ця болячка краще би лікувалася саме цим препаратом, розумієте, а як його немає в національному переліку, ми не можемо безкоштовно надати йому його пацієнту. І тому пропонуємо, якщо ви така ж хочете, тому що медицина на даний час все ж таки рекомендаційна, так? І ми рекомендуємо без питань той препарат, але, на жаль, той препарат ви можете купити собі за свої кошти. Не хочете, ми будемо вас лікувати тими, згідно протоколів, які затверджені Міністерством охорони здоров'я.